Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ і я Олександр. Коротше, взяв я завдання на ось це поле. 2 гектари там, ще трошки. 2,2 гектари, в общем. І його треба виорати. Награда нам за його 2600. Да, не так багато. Поле велике. Самий сильний трактор, який у мене є, я вирішив своїм орати. МТС ось цей. Будемо пробувати тягнути ПЛН 435. Все ж таки тут мотор на 100 коників стоїть, необичний на 80. Будемо пробувати, як він його тягне. Так, вух тут виступає заднє колесо. Значить, треба десь ось так захвачувати. Тягне, тягне, тяжко, але тягне. Хоч, бачите, моментами буксує. Чуть би вже не засів. Такого плуга в основному Т150 тягав. Але, ну ні, Т150 п'яти корпус не тягають. В деяких випадках навіть і шести. Тому я і рішив на МТС-ах, кажемо, ізнасилувати його. Грунт м'який. Добре, плуг заходить. Через те і 4 корпуса. Хоч трактор чуть би від їх не перевертається. Нічого страшного. Ну, трохи як не в реальності я ору, то все ж таки мені треба незручно їздити багато. Вух не перевертається. Лупить як дурний. Але пропуксовує трохи. Хоч і повноприводний, але парадоксом тракторі здається не робочий. Хоч і кардан крутиться, але щось з коробкою. Туго йде, туго. Десять-одинадцять кілометрів в годину. Він має йти скоріше. 12. Ну, 12 показало. Але все-таки на постоянку 12 не може їхати. Не вистачає чуть потужності.
ще. Є що тут поворати. Але не маленький. Ну, порівняно з іншими, то воно маленьке. Але для МТЗ-82 воно не мале. Там 13% тільки. Не густо. Чому це він так забуксовує? Передок не робочий. Там будь праву колесо сплачує свіжу землю. Тому й починає буксувати. Мабуть, вже двигун перегрітий. Треба дати трактору віддихнути.
Да, мабуть, хай заглухує його. І на цьому відео закінчу. Дякую за перегляд, слідкуйте за каналом. Всього вам найкращого і до побачення.